Коропецькому обласному ліцеї-інтернаті. У нас зареєстровано 3 випадки кору, із них це 2 у дітей. Вони є госпіталізовані, відповідно госпіталізовані вони всі до інфекційного відділення Бучицької центральної районної лікарні. І це є Теребовлянське вище професійне училище культури, це також там вже на сьогодні є 9 випадків, із них 8 у дітей. Там призупинили, просто там на сьогодні є більша кількість захворілих, вчора їх було 8, сьогодні вже їх 9, відповідно ми говоримо про те, що не виключена можливість, що кількість випадків при цьому спалаху буде набагато більше. Тому, мабуть, вирішено було це. Рішення приймало керівництво закладу, відповідно. Хоча ми говоримо, що, можливо, заклад треба тоді закривати на 21 день, тому що інкубаційний період при даному захворюванні 21 день. Крім того, є у нас в Кременецькому районі село Підлісці Волинський ліцей. Це також там захворіло 6 дітей.